Ми вже розповідали вам про дитячу технічну студію, що діє в місті, а також про створення ними мовного табору з вивчення англійської Science and Robotics Camp, що діє в період зимових канікул. Засновники студії Олег та Наталія Соломатіни ініціювали приїзд до Славутича команди «Освітній експеримент». В рамках табору діє три вікові групи, до складу яких входять діти не лише зі Славутича, а й різних куточків країни, що протягом 6 днів матимуть можливість вивчати лего-конструювання, програмування та поглибити знання англійської завдяки професійним викладачам з Києва та Краматорську. Крім того, кемп працює за принципом повного дня, тож в рамках проєкту ще й прогулянки на свіжому повітрі із зимовими розвагами. Проєкт відбувається завдяки співпраці з Анастасією Леухіною, що є однією з засновниць освітнього експерименту і вже багато років працює над втіленням в Україні альтернативних методів навчання. Саме вона, познайомившись з Олегом та Наталією, ініціювала реалізацію ідеї зимового табору. Ми з двох мам, які задумалися, що ж нам хочеться від школи. Все, что много недовольства есть о том, что есть в школе, но мы поняли, что мы недостаточно четко формулируем, а что же мы хотим от школы. И, собственно, этот проект перетягивает к себе людям, которым неравнодушно образование, и неформальное, и формальное. То есть у нас есть люди, которые работают в традиционных школах и хотят менять ее изнутри. Есть люди, которые создают свои школы, ну, например, как Наташа и Олег. А есть люди, которые забирают детей на домашнее обучение. То есть у нас очень широкий спектр людей, педагогов, команде, и мы делаем регулярно какие-то мероприятия, которые направлены на повышение просто качества взаимодействия между детьми и педагогами. Я очень довольна, что мы приехали в Славутич. Это вот здесь очень он комфортный, уютный. И мне кажется, вот мы все время пропагандируем человекоцентричность в образовании. Мне кажется, что Славутич для меня это образец человекоцентричности в архитектуре и в пространстве урбанистическом. То есть детям очень комфортно, потому что они могут передвигаться, и это все как-то очень осязаемо. И я вот прям очень рада, что мы здесь. За 5 років свого існування освітній експеримент зібрав чималу армію прихильників. Це сучасні батьки, готові по-новому поглянути на систему освіти. З кожним роком кількість учасників освітнього експерименту зростає в геометричній прогресії. Починаючи зі 100 учасників, вони досягли рекордної кількості в 450 батьків та дітей, готових подорожувати за ними куточками України. Ось і цього разу до Славутича завітали матусі з дітьми з різних регіонів країни, аби долучитися до ще одного проєкту освітнього експерименту. Я випадково у Фейсбуці влітку побачила об'яву про кемп у Вінниці освітнього експерименту. Ми вирішили з чоловіком та донькою поїхати у відпустку. Дуже сподобалось. І коли анонсували у січні зимовий кемп у Славутичі, в місті, якому я ще не була, це було однозначно так. Дуже люблю мандрувати і залучаю дочку до цього. Ну і, звісно, мандрувати та вчитися, знайомитися з новими класними людьми – це чудово. Ми з освітнім експериментом дружимо давно. Ми їздили за ними на Обирок із Запорожжя, ми їздили за ними в Вінницю. Тепер, узнав, що тут буде мероприятие для дітей, ми вирішили приїхати, тому що це для нас знак качества. Люди, которые конкретно организовывают программу, мы с ними тоже знакомы по прошлым мероприятиям, мы тоже им очень доверяем. А мне кажется, что вообще главное для человека, вообще и для ребенка, в частности, это круг общения качественный. І от за ним ми їдемо. Ми давно вже слідкували по Фейсбуці за освітнім експериментом, і відповідно вже зі Львова люди були в Вінниці, в кемпі. І, відповідно, дуже-дуже гарна слава докотилася. І ми не могли втриматися, захотілося щось нового і нове саме тут. Ну, я навперше поїхала до освітнього експерименту в тому році, вже поза тому році на Обирок, а потім доєдналася до команди, і тому є частина команди наразі. І це дарує мені можливість мандрувати до своєї команди однодумців, напевно, по всій Україні, і це не може стримувати. Мені понравився город тим, що в ньому багато сосен, які я дуже люблю, і взагалі такі куски лісу. Очень удивительне відчуття того, що город построен вот позже, чим я родилась. И при этом видно, что не особо достраивался. Немножко ощущение машины времени у меня накрыло. Мне очень приятно было пересечься, ну, как бы столкнуться с людьми там в магазине, в ремонте обуви, где мне бесплатно починили молнию на куртке. У меня, опять же, такое какое-то немножко погружение в какое-то идеальное прошлое, может быть.
Очень приятно, тихо, зелено и много детей. Мне кажется, что тут комфортно жить. У мене відчуття безпечності і привітності всіх людей. Я вчора йду в шапці, але в мене шапка під колір волосся, іде бабуся мені на зустріч і говорить: ну почему же ти без платка? Почему же ти без платка? А, в платки, молодець, молодець. Ідіть, іди, не забувай, мороз сильний. І от Оля вже розказувала о том, що їй там починили куртку, замок на куртке, и вот эта вот душевность, она и у нас и в хостеле присутствует, и здесь с людьми, с которыми мы сталкиваемся в магазине, ну как-то вот я совершенно не пожалела о том, что мы сюда приехали, и лес, вот вчера я немного гуляла, здесь как-то все окутано, уютно, и вот у меня ощущение безопасности от вашего города. Мы дуже-дуже задоволені, що ми тут, тому що місто дійсно дуже подобається. Дуже багато таких речей імпонує. Ну, в моїй уяві це Славутичці, якесь авральне було місто, що треба було швиденько там забезпечити просто житлом людей. А при цьому я йду і просто знаходжу такі от милі дійсно якісь деталі, якісь там ліхтарики, якісь там такі арочки, цікаві штучки, що дуже здорово, щоб якось не проігнорували лише якісь такі душевні дрібнички, які дуже гріють і дуже приваблюють і прикрашають місто. Перший же день було сонечко, взяла фотоапарат і пішла гуляти містом, фотала архітектуру, фотала буквально кожний будинок, особливо садочки мене вразили, вони такі чудові, такі гарні. Дуже продумана інфраструктура, дуже компактне, не нагромоджуюче таке, і я вважаю, це, мабуть, ідеальне місто. Учнів середньої та старшої групи занурювала в простір англійської мови Наталія Зайцева, яка створила спеціальний курс «Я дослідник» для суботньої школи. Використовує у своїй роботі комунікативні методи Кембриджу з викладання хімії на базі домашньої школи, сертифікований викладач Кембриджського екзаменаційного мовного центру та є інтелектуальним лідером освітнього експерименту. А молодшій групі пощастило займатися, а краще сказати, гратися разом з Віталієм та Анастасією Шляховими, а також їх маленьким сином Іваном. Викладачі найменших учасників освітнього експерименту граються з дітьми, постійно спілкуючись та коментуючи кожен крок англійською. Цікаво спостерігати за малечою, яка уважно прислухається до кожного їх слова, намагаючись самостійно перекласти та усвідомити почуте. Цей процес схожий на те, як немовлята, які ще не говорять, уважно фіксують в своїй пам'яті усе, що відбувається навколо, а потім слово за словом намагаються оволодіти мовою. До речі, Віталій та Анастасія переїхали з Донецька до Краматорську, свого часу тікаючи від війни. І на відміну від більшості переселенців, не впали в глибоку депресію, а змогли гідно реалізувати себе і почати нове життя. Що відрізняє нас, це необичний підхід в вивченні язика. Це в особливості те, що діти не сидять за партами, вони не отримують домашніх завдань. Ми там, не даємо їм там, каких-то там, под зубрежку там, каких-то вещей, слов, там, стихов, песен. Все через действие, все через эмоции. Почему все-таки уехали из Донецка? Страх за жизнь или... Ну, как страх за жизнь? Ну, допустим, утром отвел детей в садик, а вечером заберешь или нет. Ну, это же такое дело. Но есть сожаление, что пришлось покинуть дом? Или, возможно, что-то нашли новое и... Да, нашли новое. Ну, видите как. Можно сказать, что нашли себя в этом плане. Ну, там мы были... Ну, там мы занимались, в принципе, в том же направлении. Но, ну, как сказать, там мы были условно наемными работниками, сейчас мы работаем на себя. И еще в том плане, что мы можем делать это то, так, как мы это видим. То есть тогда у нас тоже это было видение этого, как это должно быть. Но мы не могли делать то, что мы хотим, потому что ну, как бы мы продвигали линию, ту, которую нам сейчас. Ну, вот на собственном примере, все-таки вот вы переехали, и вам удалось себя реализовать. Что вы пожелаете тем, кому вынуждено пришлось сменить место жительства? Вот какой рецепт успеха? Заниматься тем, что хочется. Делать то, что хочется, не нарушая других, не нарушая рамки других людей.
Відвідавши всього на півгодини зимовий табір, створений дитячою технічною студією та освітнім експериментом, маємо три висновки. Альтернатива традиційній школі існує і вже починає розвиватися в Україні. Схід і захід разом, що яскраво демонструють учасники освітнього експерименту і в єдності наша сила. І я однозначно хотіла б віддати в цей зимовий табір свою дитину. На жаль, вік учасників обмежений, тож нехай підростає. Дякуємо всім, хто доклав руку, щоб це відбулося. Бажаємо далі працювати у цьому напрямку, розвиватися і не зупинятися. А вам, шановні глядачі, радимо слідкувати за дитячою технічною студією. В них ще багато цікавого.